До протесту долучилася Наталя Каленюк. Жінка каже, працює на центральному ринку Тернополя. Ми створили самі ці робочі місця, ми дали людям робочі місця. Вони нам поставили драконівські закони. Вони все роблять для того, щоб я на даний час поїхала десь працювати в Іспанію, в Польщу. Підписати звернення до президента разом з колегами прийшла Любов Кос. Каже, торгує на ринку 20 років. А ми підписували, щоб нам не вели касових апаратів. Ми проти, категорично проти. Щоб нас не придавлювали до такої степені, що ми змушені будемо закритися. Ще один учасник акції – Юрій Лихач. Він власник мережі закладів швидкого харчування. Треба людині купляти, наприклад, нам на багато закладів по 10 тисяч гривень приблизно касові апарати раз. Набирати бухгалтера і навіть, можливо, не одного, два. Багато людей просто не понесуть, не зможуть понести такі витрати. А штрафи за кожну річ просто таки величезні. Приватна підприємиця Ярослава Процик зачитує звернення до голови Верховної Ради України та президента. Утворити при президентові України постійно діючий консультативно-дорадчий орган, що буде опікуватися розвитком мікропідприємництва. Також ми вимагаємо мораторій на перевірки, так як зараз карантин і підприємці не виживають, а також вимагаємо мораторій на перевірки до змін законопроєктів митного та податкового кодексу. Сьогодні ми передаємо голові Тернопільської ОДА, що він передав ці звернення президенту. Під облдержадміністрацією акція тривала годину. Доброго дня. Жалко за дітечку, добре? Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.